Коли сьогодні ранком я збирався на зібрання, дві жінки з нашої вулиці постукали і збирали гроші на похорон, здається, однокласник Павла. 14 років чи скільки? 14. 14 років, бачите як. І чому згадали слова, сьогодні за дітей молилися, ознака останнього часу, що діти будуть непослушні батькам. Непослушні, оце непослушання батькам, ознака цього останнього часу, це як той біч. І дуже дошкульно, справді, батьки то на собі відчувають. Не думаю, що діти над тим задумуються, але батькам воно крепко відчувається. Це не послух дітей. І стосовно життя, чомусь згадалося слово Якова, життя як та пара, яка з'явилась на короткий час, а потім зникає. Таке наше людське життя. І ми бачимо, що старші люди, 70-80 років, як то кажуть, скрипить, да, а живе. З паличкою йде і цей. Да, і думаю, вже коли мене Бог забере. Може, дехто старший, так уже думки такі приходять. О. А дехто думає і не думає за те, що помирає. А молодші, бачите, як. І скільки таких випадків стрибають, пурнають головою у цю воду і ламають шию, головою даряються, і вже таких випадків буквально за цей короткий літо вже, не знаю, на Україні скільки сотень вже загинуло, то що пурнають у воду. І здебільшого хто? Хлопці, молоді хлопці, оце до 20 років чи 20 чимось. Така печальна статистика. Це так, це не по проповіді. А стосовно проповіді, я хотів би взяти місце Слова Божого Івана, Євангелія від Івана. Можете разом відкрити Євангелія від Івана. Сьогодні зачитувалося місце Слова Божого, Євангелія від Івана. Я зачитаю 15 розділ, і там говориться про істинну виноградну лозу. І один з ключових віршів, який Ісус Христос говорить до своїх учнів, до християн, 16 вірш, 15 розділ, 16 вірш. Не ви вибрали мене, а я вибрав вас. Насамперед хотів би наголосити, те, що ми є християнами, народженими згори, називаємося віруючими, що ми прийшли до церкви, є членами церкви, що нам Слово Боже відкрилося, і всі ці моменти віри, по милості Божій до нас це явлено. Це вибрання Боже, не наше. От по-людськи здається, я прийшов, я покаявся і так далі. Але це все робить Господь. Не ви, це ключові віс. Не ви вибрали мене, а я вибрав вас. І хотілося, щоб навіть ми віруючи, скільки років, ми це пам'ятали постійно. Не ми вибрали Бога, Ісуса Христа. Не ми захотіли, от я захотів, я прийшов, я покаявся. Ісус Христос вибрав нас. Це нас зобов'язує на щось. Розуміння того, що не я такий хороший, добрий, чи я досяг якихось духовних моментів, і я прийшов до церкви. Мене вибрав Ісус Христос. Ми бачимо, вибрання залежить від Господа. Чому так, ми не знаємо. Ми не знаємо цієї тайни. Чому я, а не хтось інший? Я не кращий за інших, але мене вибрав Господь Ісус. І тому я хотів би, щоб ми це добре запам'ятали. Це зобов'язує нас не гордитися, не величатися, а розуміти, що ми залежні від Бога. Він мене вибрав. І я залежу від Нього. Як сьогодні було згадано за того митника Матвія. Він поглянув, він вибрав його. Чи за того Закхея. Він вибрав, Ісус вибрав. І коли Матвій, чи той Закхей, був принижений іншими людьми, над ним насміхалися, над ним хотіли спілкуватися, його осуджували. А Ісус на нього поглянув і каже, йди за мною, я тебе вибираю. Більше того, я хочу бути в твоєму домі. Ти на мене споглянув, та я навіть на той не думав, я не сподівався. О Господи, як я зобов'язаний тобі. Вибрання від Бога. Але тут далі продовження йде.
Я вас вибрав і поставив вас. Я вас поставив. Я вас утвердив у Слові Божому. Я відкрив вам правду. Я дав вам покаяння. Я дав вам нове життя. Але для чого? Ми пам'ятаємо це місце? Івана 15:16. Для чого вибрав нас Господь Ісус? І, власне, в цьому смисл нашого життя. Не для того, щоб тут устроять наше земне життя. Не для цього. А для чого? Навіть не для того, щоб устроять маєтки дітям нашим на будучність. А для чого вибрав нас Господь? Я вибрав вас, щоб ви йшли і приносили плід. Я чув, там братська в Полтаві була, може брат Павло розкаже, я там деяку розмову чув за то. Я роздумав, я не був там свідком, але в мене виникли думки, що ми церква п'ятидесятників, і говориться про хрещення духом, а ти хрещений духом, а ти на інших мовах говориш і так далі. І от іменно в певній мірі акцент іде на це. Але Господь дивиться на що? Та серце, залишмо серце. Він дивиться на плід. Які плоди у нас? Які ми приносимо плоди? Серце, бачите, серце не видно. Каже, ти не бачиш мого серця. Я такий поганий, але ти мого серця не знаєш, воно хороше. Воно хороше серце. Плоди. Дерево пізнається по плоду. Які ми дерева? Чи ми маємо плоди Духа Святого в нас? Певно, що це наше призначення. Я розумію, що Господь нас призначив ще для того, щоб ми йшли і проповідували Євангеліє, як народ вибраний. Написано «Царственне священство». Ви вибрані для того, щоб звіщати чесноти Євангеліє про Ісуса Христа. Навіть тим людям, що гинуть і відкидають, і зневажають, все одно їм звіщати. Для цього ми так само вибрані. Але насамперед ми вибрані для того, щоб приносити добрі плоди. І більше того, щоб цей плод, написано, перебував. Інший переклад каже, умножався. Умножався. Його ставало більше. Так от тут питання. Які це плоди? Давайте відкриємо Галатам. Галатам. Дуже гарно про ці плоди говориться. Насамперед, я перед цим сказав за дітей. Оце цей плод, що діти непослушні батькам. І коли ми відкриємо послання до римлян, Тимофія, друге послання, там перерахування останнього часу, і які діла, які плоди у людей світу цього. І там більше 20 переліків, які ці плоди. І так багато перераховано, каже, тому подібне, що наскільки багато цих плодів, плоті, плодів гріха, нашої гріховної натури, що годі перечислити. Навіть Павло сказав і так далі, і тому подібне. Я прочитаю, які ці плоди плоті. Галатам 5 розділ. Це перелюб, нечистота, розбещеність, ідолослужіння, чародійство, ворожнеча, сварка, заздрість, гнів, суперечки, незгода, єресі, ненависть, убивство, п'янство, безчинство і подібне до цього. Про що я попереджую? Як і раніше попереджував, що ті, які чинять таке, не вспадкують Царства Божого. Оце діла тіла, діла нашої гріховної природи, діла взагалі людини по її схильності до цього. Людина схильна до цього, це якби її є природнє. Вона схильна більше чинити оце такі діла. І не треба навіть вчити. Вона то легко схватує. У школі діти вірш хороший не можуть вивчити. Тільки якусь дурницю приказку скажеш, вже бігають усім, тризвонять навіть батькам. А ну, скажи з української на російську, там, чи ще ж якісь вже дурниці. Хто вас навчив? І так легко, швидко вони то схватують, оці всі діла, плоті, гріха. Але Господь призвав нас до чого? Щоб ми приносили плод Духа. От я маю переклад Деркача, тут плод Духа написаний з великої. Там російською, здається, написано з малої. І це не є помилка. Чому? Тому що Дух Божий війшов в наш дух. Він злився з нашим.
І ми призвані, щоб силою Божою, силою Духа Святого приносити плоди Духа. І цих плодів Духа досить маленько перераховано. Тут 9 плодів. 9 плодів. Діл плоті, плодов плоті набагато більше. Але плодів Духа менше. Але як важливо це виконати? І на першому місці сьогодні співала сестра пісню про любов, так? І стоїть справді є любов. Любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, стриманість. На таких нема закону. Так небагато, але чи ми маємо це? І я не випадково це кажу, знаєте, насамперед, може, в вічності ці слова постануть, і Господь скаже, ти проповідував ці слова. Ти проповідував. Але чи ти взяв їх до уваги цілком? Я думаю, оце найбільш важливо. Не треба переживати за когось там, чи ще якісь думати за щось. Ось, прийшов садовник, господар у сад свій, дивиться смокивниця. Каже, третій рік росте, а плоду на ній що? Нема. Добре дерево чи ні? Добре дерево, смоковниця по породі вже стала доброю, але плоди не приносить, листя буйне. Знаєте, людина дивиться на зовнішність, і ми часто то за штанці один одного довбемо, то сестри ходять в штанях. Наш, треба ходити, певно, що у юбках. Цигани всі ходять у цих, у платтях. Ніколи циганка не одіне штанів, але ви її запросите у дім, скаже, господарю тут. Годинку хоча б. Ні? Согласні? І ми на то зауважуємо, ми в тому варимося. О, але головне не це. Добре дерево, розкішне, листя велике, а плоду нема. А плоду нема. І господар каже, я зрубаю. Але садовник каже, почекай, пане. На цей рік ще давай залишимо. Я обкладу його добривими, ну, по-нашому, навозом чи гноєм. О, а може принесе плод. А як не принесе, тоді зрубаю. Хто цей садовник? Хто цей садовник? Ісус, ви кажете? Я думаю, так. І в той же час, я думаю, і це ми з вами. В певній мірі. Коли в нас є молитва один за одного, і за наших дітей, за тих, на кому вже, може, якби надії нема, але ми молимося. Ми кажемо, Господи, почекай. І Бог дивиться на молитву так само. Зауважте це, матері, батьки, бабусі, дідусі, моліться до кінця. Це так само, ми ці садовники теж вкладаємо. Але насамперед мої слова звернені як до мене, так до кожного на цьому місці. Ми звершаємо спомин. І ось ми на цьому місці, щоб зробити правильний аналіз себе. Не брата, сестри, не того, хто прийшов, ми дивимося, о, як заспівали, як одягнулися, як виглядають. І так далі, і так далі. Чи ми маємо, можемо сказати, я справді маю плоди Духа у собі. Ви знаєте, хто скаже так відважно, я маю, вже помилився. Бо хто каже, що стоїть, навряд чи він стоїть. Я залежу від Господа. І знову ж таки, який рецепт, щоб придбати ці плоди, який рецепт? Коли ми відкриємо це Євангеліє від Івана, насамперед наше бажання, щоб було. Насамперед, наше бажання, желання. Господи, я прошу тебе, я не маю, поможи мені. Людина продовжує просити, людина продовжує робити кроки віри. Вона не збайдужила до Слова Божого, до Євангелії, до церкви, до зібрання. Вона продовжує стукати в небо, вона продовжує турбувати Господа. І хай, може, вона каже, Господи, я не маю того. Але коли людина правильно розуміє, що вона не має, є надія вилікуватися. Переміна, що пройшла у серці. А коли, каже, людина досягла, то вже там є небезпека, що, можливо, оці діла плоті. Каже, будуть горді, зухвалі, зарозумілі, самолюбні, себе на умі і так далі. Який рецепт? І коли ми відкриваємо це ж саме про виноградну лозу, де я прочитав
що ізбрання від Бога, і Господь і сказав, я вас вибрав, щоб ви йшли і приносили плоди, він дає сам один рецепт. Він каже, я лоза, а ви гілля. Хто перебуває в мені, то я в ньому, і я в ньому. Той приносить багато плоду, бо без мене не можете робити нічого. Наше завдання – перебувати в Ісусі Христі. Перебувати в Ісусі Христі. Про це дбати. Чи хто має Ісуса Христа, то написано «має життя». Хто не має, то життя не має. Розуміння того, Господи, я без Тебе нічого не можу робити доброго. Але це не є виправданням того, що я нічого доброго не роблю. Я намагаюся щось робити для Господа. Я намагаюся шукати Його. Оце біч сучасних церков, служителів і так далі, приходить збайдужіння, приходить ліність, ледерство приходить. Це діла плоті. Ото воно вертається. Каже, ви род вибраний. Каже, я вас вибрав. Але якщо тільки розпочати життя, збережемо до кінця. І тут не стає сил. Добре почали. А потім раз що? Розслабився. І я це не кажу до когось. Не в укор комусь, я кажу собі. І це зібрання проходить зараз. Ми вернемося додому. І що ми будемо робити? Сьогодні неділя, нічого робити не можна. Так що ми будемо шукати Господа, молитися, чи розслабимося, добре поїли і лягли біля телевізора. Дивіться чергову передачу, шоу, які там зараз показують. Брати, сестри, ці слова до кожного з нас. Ми скажемо, галочку поставили, о, спомин пройшов, все, я переглянув, все нормально і далі. А каже Господь, я хочу, щоб ваш плод умножався. Щоб він додавався, щоб справді ці плоди додавалися. Я хотів би, щоб ми зараз помолилися. Ді молитви, молитва, все вже брат об'являв. От іменно, кожен за себе зараз хай попросить. І визнав такими, як він є. Але покаяння, тоді покаяння, коли ми робимо належні висновки і вже не вертаємося до старого, а кажемо, Господи, я даю обід. Ми приймали водне хрещення, давали обітницю служити Богу. Ми цим самим символізували, що ми померли для старого життя. Це так само є рецепт того, щоб приносити плоди. Коли каже зерно пшеничне впаде в землю і не помре, то не принесе плоду. А коли помре, воно принесе багато плоду. Зауважили чи ні? Навіть картопля та викапуєш, і стара картопля ціла, як лежала, так і лежить. Вона не дала паростків і не принесла плоду. А там, де багато нових картоплин, та одна шелуха осталася. Нам треба померти так само. Це гріховна природа мусить померти. Я думаю, сам Бог зводить наші обставини. Ми кажемо, Господи, чому так? Чому так? Господь нас обрізає чисте. І ми повинні це розуміти. Якщо ми не хочемо добровільно приносити плоду доброго, і якщо Бог нас ізбрав, нам буде погано, нам буде боліти, у нас будуть обставини трудні, і ми будемо казати, Господи, чому так? Боже, поможи! А Господь каже, я хочу, щоб ти приносив добрий плод. І він чисте, обрізає. Каже, коли обрізають, навіть пісня співається, то болить. Але Господь любить нас. І Він хоче, щоб ми спадкували вічне життя. І щоб ми не війшли у вічність пустими руками, а щоб ми принесли добрі плоди. Любов, радість, мир, довготерпіння. Тому-то давайте ми зараз помолимося. Я призиваю.